Жовтень, 2023 рік. Триває повномасштабна війна Росії проти України. Ворог безжально знищує міста та села, вбиває мирних та військових. Скидає заборонені форсовані бомби та обстрілює громади. Запускає ракети по лікарням, житлових будинках та ринках. Катастрофа, яка триває вже майже два роки. Маленькі діти вже бачили жахи війни на власні очі. Бачили, як летять ракети. Та не ті, що у казках, а ті, що руйнують усе на своєму шляху. Бачили, як російські солдати крадуть, нищать та знущаються. Як вони вивозять наших дітей до своїх ворожих територій. Одним словом, переживають те, чого б не хотілося бачити навіть у найстрашнішому сні. І весь світ вже точно знає, що вислів «солдат ребенка не обідит» – повна брехня. Дорослі діти стають перед важким вибором – залишатися під обстрілами у рідній домівці, виїжджати за кордон, залишаючи абсолютно все на батьківщині, чи починати життя знову у іншій області рідної країни. Наші військові – справжні титани. Вони всюди б'ють ворога на землі, у воді та у небі. Дають відсіч армії, яка вважається другою найсильнішою. Наші герої борються до останнього подиху. Про них писатимуть книжки. Ними вже захоплюється увесь світ. Українські воїни – ті, хто тримає нашу країну. Головна мотивація наших хлопців та дівчат – повернутися додому, зберегти державу, подарувати мир та спокійне майбутнє своїм рідним. Саме тому вони не сплять, інколи по декілька діб, ночують в окопах, дивляться небезпеці прямо в очі, борються зі своїми страхами та ризикують. Їх життя вже точно ніколи не буде таким, як до 24 лютого 2022 року. Саме такі реалії війни, поряд із якими і досі залишаються зрадники, які живуть і посеред нас. Ті, хто таємно працює на РФ, кидає локації, аби рашисти гатили по мирних місцях. Дехто й досі вважає, що війна – прекрасний час для наживи. Гучні святкування, чинення злочинів, розпалювання ворожнечі. Те, що, здається б, мало припинитися ще 24 лютого 2022 року, на жаль, має місце й досі. Ця війна триває довго, але вона точно не буде тривати вічно. У темні часи добре видно світлих людей. Здається, саме так кажуть класики. Але ми добре знаємо, що ця війна зняла маски з усіх. І українці не забудуть тих, хто зрадив, хто покинув, хто вкрав і хто не цінує. Єднання – головне гасло України. Саме це допомогло вистояти у найважчі години та дні. Зараз ворог працює на наше виснаження – фізичне, моральне. Він сіє ворожнечу, веде війну в інформаційному полі. Тому мислити критично важливо, як ніколи. Ми вистояли тоді, вистоїмо і зараз. Українці – нація незламних. Варто тільки це пам'ятати та працювати спільно. Перемога – головне бажання та мета кожного з нас. Ми йдемо до неї впевнено та рішуче. Злість та ненависть конвертуємо у донати та підтримку військовим. І тільки так ми збудуємо вільну, незалежну, демократичну та європейську державу – нашу рідну Україну.